Поки я був в окупації, для мене час дуже повільно линув, і в мене була така установка для себе, що треба прожити день. Я, в принципі, агностик, коли я почав молитися, я вже, напевно, не вважаю себе агностиком, на війні не буває атеїстів. І коли я просто проживав день і прокидався ще один день, для мене це була маленька перемога. 24 лютого я прокинувся, мене розбудив батько, сказав, що синок, почалась війна, тут летять винищувачі. Я не повірив, я почав гортати стрічку Фейсбука. І я зрозумів, що це дійсно так і є. Почалася війна. В ніч з 28 на 1 березня вже окупували і нас. Ми бачили, як техніка заходить по вулицях, російська техніка з свастикою їхньою. Ми підготували укриття собі в погребі, яке ще бабуся готувала. Перші 5 днів, напевно, були найважчими, дуже складними. Було ночі, коли ми з батьком лежали просто на підлозі в домі, тому що сильно гатили чи ракетами, напевно, що ракетами, тому що до Василівки 30 кілометрів, і там вони пошкодили лікарні, наприклад, та інфраструктурні об'єкти. Я чув лише про 2 жертви. Одного чоловіка росіяни застрілили, і про те, що одну дівчину зґвалтували та вбили. Таких історій, на жаль, дуже багато по всій країні. Напевно, що такий дуже момент для мене важливий – це мітинги проукраїнські, на які ми ходили двічі, 6 і 7 березня. Односвященні самі організувалися. У нас достатньо великий населений пункт, там близько 5-6 тисяч людей. На першому мітингу, коли президент закликав людей виходити з голими руками, було близько 300 людей вийшло. Було дуже страшно, насправді. Ми з батьком поводили, що ми підемо на цей мітинг. Написали на бумажці групу крові, яка у нас поклала собі в кишені, і пішли в центр. Пішли саме до штаб-квартири, їх не зайняли приміщення поліції, орки. І вони не очікували, звісно. Ми підійшли, хвилин 20-30 тривав власне мітинг, до того, як 2 когорти людей з'єдналися. Було близько 5 снайперів. Я знімав відео, але я не хотів провокувати, я не знімав снайперів. Я знімав лише військових, які стояли перед нами з автоматом. Вони давали попереджувальні постріли в повітря. На щастя, вони не стріляли по нас, але тим не менш люди всі стояли, ті, хто були, і люди розуміли, коли ми співали гімн, це відчувалося, що людям страшно, і що люди готові йдуть на все. 7 березня ми вже було менше людей, і ми не підходили занадто близько, тому що пригали розварити 4 автозаки, тобто все такі Russian style мітингів. Зв'язок зникав, ясна річ, лишився лише один мобільний оператор, одразу нам поставили російське телебачення, Т2. Ми навіть з батьком засіяли город там для нашої корови, поки були в окупації. Я спочатку смикався, бо я не знав, чи це трактори, чи це танки. Фарвардер, там щось звуки просто реагуєш. Але посівна, люди працюють, займаються. Ясно, що це відкат там років на 30 одразу. Де брати соляру, де брати гербіциди і так далі. Але люди живуть життя далі. Там дуже багато людей лишилося. Я не вірю, що всі евакуювалися за цей час. Мені пощастило евакуюватися. Це через офіційні списки, усталений коридор, який був через Міністерство реінтеграції, також був узгоджений з місцевою владою. Мій тато, на жаль, вагався до останнього, він не був в списках, але ми ризикнули, ми вдвох поїхали, вирішили, що так як у нас подібні ім'я та прізвища, що ми просто скажемо, що це помилка. І мало бути просто 2 таких людей, а не 1. Я непогано тримався на всіх 7 російських блокпостах. Спочатку просто 3 молодих хлопців вони викликали з автобусу, мене в тому числі. І ти приходиш повз російського кулеметника, і ти думаєш, пройдеш чи не пройдеш. Бо в мене були різні думки. Я думав, що, можливо, я і не пройду. Тато говорив потім, що він плакав, коли мене, виперли на першому блокпості, але, на щастя, все минулося. На одному з блокпостів людина азіатського зовнішня, яка ледве говорила російською, перевірила мій телефон. Я, звичайно, що як і всі люди, які залишають непідконтрольну зону, то вони чистять телефони. І також було страшно, тому що ми розділилися до пояса, показували, чи є татуювання, чи немає. У мене жодне татуювання, на щастя. І це все відбувалося біля якогось рівчака. Це озброєні москалі. Може тут і фінал. Тут може і застрелять, не застрелять. Але добралися, доїхали, та всі 7 блокпостів проїхали.
В результаті, як виявилося, на останньому блокпості все одно всіх чоловіків попросили залишити автобус. Ну, як попросили, залишили, сказали, что дальше едут только женщины и дети, а мужики виходять і ждуть здесь. Сейчас вас заберуть воєнні. Було дуже складно, я почав стопати машини, що ще лишалося робити. Були машини, наприклад, було тільки одне місце, мені хотілося з батьком вдвох виїхати, я не хотів його залишати, щоб потім сидить і думає, що з ним і як з ним. Або, наприклад, були машини, але люди просто боялися взяти з себе ще двох чоловіків. Це страх, природній цілком річ. І, на щастя, були люди, які нас взяли, хлопець і дівчина, завжди пам'ятаємо їхні імена, зовнішність, люди з Токмакського району, які навіть не захотіли брати гроші від нас там, на бензин чи на ще щось. І ми виїхали. Мене також іноді питають, а як так склалося, що це ви типу, сіли спокійно і приїхали. Я завжди кажу, що це удача, бо коли достатньо довго, достатньо багато машин відмовлялося нас з собою забрати. Я тоді в мене було там часу думати, озиратися, дивляться, москалі чи не дивляться, що ми робимо. Ми залізли в авто, пропрацювали легенду, що нас підібрали в такому самому пункті. Ми познайомилися, я придумав свій фах як бухгалтера, а не журналіста. На блокпості, який нас пропускав, був молодий москаль. Він сказав, давайте швидше, давайте приїжджайте. І ми поїхали. Наш водій дуже великий молодець, тому що дороги були заміновані. Він так ось об'їжджав міни протитанкові. І там були протипіхотні міни також на обочині, на узбіччі. Коли я евакуювався, я бачив інші села, повністю розбиті села. Багато техніки росіяни ховають поміж будинками цивільних у Васильівці. А ми виїхали о 7:30 ранку з населеного пункту нашого і дібралися о 5:30 до Запоріжжя. Це було, напевно, найбільше радів, так як я доїхав до Запоріжжя, як ніколи в житті. Це круто, що це особливість мозку, що людина цінує те, що коли вона щось втрачає, ти розумієш, що вона дуже потужна, сильна держава, тому що за цей весь час окупації там батько отримав пенсію спокійно, ми могли платити комунальні платежі, нам забезпечили евакуацію, у нас не було власного транспорту, ми виїхали на автобусі.